Це відео ми відняли у Купаченецькій громаді наступного дня після негоди – 26 липня цього року. Зірвані дахи, зруйновані будинки, повалені дерева та електроопори. З того часу минуло майже 2 місяці. Більшість людей відновили свої домогосподарства. Серед них жителька Копиченців Олександра Ковальчук. Жінка розповідає, негода завдала збитків її господарству на 28 тисяч гривень. Вікна не побило, на даху решето. В хаті вода, в бані вода, і відрами черпаю. Все, цей бік 60 дир, а хата має 12 на 12. Ну, то все, і перед даху все й побите. Міська рада правильно написала заяву, помогли 5500, вже так добре. Комісія встановила, що стихія завдала збитків жителям громади на 19 мільйонів гривень, розповів заступник міського голови Копиченців Віталій Барабаш. Загалом в міській раді зареєстровано 715 заяв на матеріальну допомогу для подолання наслідків цієї негоди. По 625 громадянам вже проведено виплати на суму 3 мільйони 250 тисяч гривень. Тобто решту ще опрацьовується і так само буде виплачуватись. 2,5 мільйони гривень нам було скеровано обласною військовою адміністрацією. 1 мільйон гривень було виділено з місцевого бюджету. Виконавчим комітетом було прийнято відповідний порядок компенсації і визначено суму, яка підлягає компенсації. Тобто це 21% від суми завданих збитків. Брали до уваги тільки покрівлю, тобто дах, шифер, скільки зірвано, скільки пошкоджено і розбите віконне скло. Стараємося з всіх можливих джерел допомагати людям, однак потрібно розуміти, що міська рада – це в першу чергу орган місцевого самоврядування, який допомагає людям, але не страхова компанія, тобто ми не можемо скерувати там 20 мільйонів гривень просто посеред року з бюджету на те, щоб 100% компенсувати людям завдані збитки. Найбільше шкоди стихія завдала в селі Тудорів. На відшкодування збитків жителі цього села подали 124 заяви, розповідає Віталій Барабаш. Для допомоги їм виділили 1 657 000 гривень. Для відновлення комунальних установ Копаченецької міської ради, які пошкодила негода, залучали гроші міжнародних благодійних організацій, каже Віталій Барабаш. Такий вигляд після буревію мав дах будинку дитячої та юнацької творчості у Копиченцях. Його директорка Оксана Василик розповідає. Це був старий шиферний дах, який був покладений дуже багато років тому, мабуть 50, а може і більше. І під час негоди його градом повністю зруйнувало. Це була дірка на дірці, проглядалось повністю все небо, якщо ми зайшли на горище подивитися, в якому воно стані, бо хвилювали, щоб не впала стеля від того, що буде злива заливати той дах. І от так ми побачили, що треба його повністю замінювати. Нам оцінили цей дах більше 1 200 000 гривень. Пішло на заміну старого даху. Шифер на даху замінили на металочерепицю. Гроші на це виділила міжнародна гуманітарна організація Save the Children, розповідає Оксана Василик. За гроші благодійної організації «Рокада» відремонтували також дитячий садок «Барвінок», розповів заступник міського голови Віталій Барабаш. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.